Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Як безпечно відпочивати на природі в умовах, коли третина країни забруднена вибухівкою? Про це ми зараз говоритимемо із представником найбільшої у світі організації з гуманітарного розмінування The Hello Trust Ілією Перекрестовим. Пані Ілля, добрий день. Добрий день. Ви до нас прийшли з макетом. Сподіваюся, глядачі бачать, що на ньому це міни і вибухонебезпечні предмети. Розкажіть детальніше про ці елементи і який ризик того, що кожен із нас може з ними стикнутися. На цьому макеті ми можемо побачити приклади як і протипіхотних, так і протитранспортних мін. Взагалі, мінна загроза – це найбільша загроза розповсюдженіша в світі, тому що ще часів Другої світової війни 71 країна забруднена. Кожного дня по світі встановлюють додатково по 500 мін. 230 мільйонів мін вони зараз зберігаються на складах, і кожного року до цієї цифри додається 5 мільйонів мін. Міни такі розповсюдженіші, тому що це найдешевший боєприпас у виробництві. Існують такі типи мін, на виробництво яких потрібно всього-навсього від 3 до 30 доларів. А щоб знешкодити міну, яка коштує 3 долари, потрібна сума від 300 до 1000 доларів. І ця сума вона включає в себе фахівців, їх навчання, їх обладнання. Всі вони різні, всі вони зроблені з різних матеріалів. Є ті, що зроблені з металу, є ті, що зроблені з дерева, є ті, що взагалі не мають корпусу, а є ті, що зроблені з пластику, що робить міну водонепроникною, що ще більше подовжує термін придатності. Тому мінна загроза – це найрозповсюдженіша загроза в світі. Ну, тут вказано, що не підходь, не чіпай телефону 101, так? Але ж ми розуміємо, якщо, наприклад, ти пішов відпочивати у лісі або десь біля водойми, і ти розумієш, що ти вже от-от на нього наступиш, так? Оця там зелена міна десь поруч. Що в цей момент робити? Можеш запанікувати, так? Як коректно повестися? Те, про що ви сказали, то є самі основні правила безпечної поведінки. Тобто вони стосуються, якщо людина кудись йде, вона побачила для себе щось підозріле, або щось невідоме, або навпаки, вона побачила щось небезпечне. Тобто в першу чергу повинна зупинитись і озирнутись навколо. Тому що ми бачимо один предмет, навколо їх може бути ще декілька. В жодному разі ми не повинні його не торкатися, не намагатися якось перемішувати або забирати з собою. І ми повинні з вами одразу зателефонувати 101. Це служба ДСНС, вони прийдуть і загрозу цю ліквідують. Тобто зараз люди максимально повинні бути завжди уважні, вони повинні все підозрювати і нічому не довіряти, і уникати таких місць, де ми можемо зустріти з вами такі предмети. Чи є ще якісь правила із поводження з вибухонебезпечними предметами, точніше, неповодження з вибухонебезпечними предметами, які кожен в країні має знати? Ці саме те є основні ті правила. Не підходити, не чіпати і одразу телефонувати 101. Це саме ті правила, які можуть врятувати життя кожної людини. На що звертати увагу, коли йдеш на літній відпочинок, на пікнік до річки, особливо в регіонах, які були під окупацією або де були бойові дії, аби от не натрапити на вибухівку? Ну, зараз ми повинні з вами взагалі забувати про ліса, про лісосмуги, про водойми, тому що навіть якщо в деяких регіонах що загроза кудись поділася. Тому що там ми можемо з вами зустріти і паски, і розтяжки, і все, що завгодно. Тому в першу чергу ми завжди повинні бути вбічливі, повинні завжди все підозрювати і в жодному разі не ходити зараз в ліс, до водойм. І особливо те, що стосується людей, які живуть на півдні нашої країни. Тому що зараз там більшість пляжів відвідувачів, для відвідування воно заборонено. Ми повинні про це забувати. Якщо люди хочуть десь відпочити, то краще це робити десь на приватних територіях. Там, де є басейн, і там, де нічого не відбувалося. Ну, держава ж попереджає так спеціальними табличками. Звичайно. Про те, що міни, ага, ви з собою таку сьогодні і взяли, так? Офіційні знаки попереджувальні, які встановлюють спеціалісти. Тобто спеціалісти, вони напевне знають, де починається небезпека. На такі знаки ми повинні звертати увагу в першу чергу, тому що це ознака небезпечної території. Коли ми бачимо знак перед собою, він нас попереджує, що далі йти не можна. Ми побачили такий знак перед собою, в жодному разі ми його не ігноруємо. Розвернулись і пішли тією стежкою, якою прийшли. Раптом так сталося, що ми його не побачили, і ми через деякий час зрозуміли, що ми опинились за знаком. В першу чергу ми повинні зупинитись і не рухатись, тому що будь-який рух може зініціювати міну або зачепити, людина може розтяжку. Ми беремо телефон, телефонуємо 101, приїжджають спеціалісти, і звідти нас охайно виводять. Ну, ось тобто, такі прості правила, треба да, тому дуже не ігноруємо ось такі офіційні знаки. Але міни можуть виглядати отак, коли зрозуміло, що це щось ненормальне, якийсь нестандартний предмет, якого тут не має бути. Але ми знаємо випадки, коли росіяни мінують побутові предмети, так? Так. Дитячі іграшки, холодильники. Ваша організація з чим стикалася в роботі, саме коли було заміноване щось неочевидне? Так.
Це називається саморобні вибухонебезпечні пристрої. Взагалі кожен десятий боєприпас він є саморобним. Тому люди в першу чергу не повинні чіпати навіть знайомих предметів. Якщо ми кудись йдемо, з вами побачили гаманець, побачили телефон або якусь дитячу іграшку, це найстрашніше, що може бути, що такі речі маскують під ті речі, які ми з вами звикли користуватися кожного дня. Можливо, і справді хтось загубив той гаманець або телефон. Таке можливо. Ну звідки ми знаємо напевно, його хтось загубив або хтось залишив навмисно. В жодному разі ми теж саме не повинні чіпати навіть знайомі для нас речі, тому що ті речі маскують вибухонебезпечні предмети навмисно, щоб привернути нашу з вами увагу. Тому в жодному разі на деокупованих територіях ми не повинні чіпати речі, які для нас знайомі. Чи навіть невеличкий гаманець може замінувати? Звичайно, під гаманцем може бути якась паска, може бути розтяжка, або може там всередині бути якась вибухівка. Ми віримо в те, що сили оборони звільнять всю територію нашої країни, і я впевнена, що усі допомагаємо їм в цьому процесі, хто чим може. Але після деокупації, ми вже бачили це і на півдні, і ми це бачили на Харківщині, люди, які звідти родом, намагаються якомога швидше приїхати додому. Але ясно, що це серйозна мінна небезпека. Що б ви порадили тим людям, які чекають, коли ж нарешті їхній населений пункт буде звільненим, аби повернутися? Да. Люди, які будуть повертатися на деокуповані території, вони не повинні поспішати цього робити. Тому що в першу чергу вони повинні отримати дозвіл від місцевої влади або від спеціалістів, що ту територію вже перевірили, і ви можете спокійно вже повертатися додому. Проте в першу чергу будуть перевірятися лише ті території, де є велика кількість людей. Тобто це зупинки, адмінбудівлі, вже згодом будуть якісь приватні сектори або ще щось. Тому якщо людина повертається додому, в першу чергу вона повинна все оглянути. Якщо щось в неї викликає підозру, вона повинна звернутися за номером 101 ДСНС, щоб цю її приватну будівлю або квартиру перевірили, що там все добре і все чисто. Тому я закликаю усіх не поспішати повертатися на деокуповані території, а дочекатись дозволу від місцевої влади або від спеціалістів. Навіть коли місцева влада дає дозвіл повертатися, це не означає, що територія вже абсолютно безпечна. Звичайно. І зараз ми знаємо, що на Харківщині люди просто відрами збирають ці міни-пелюстки, тому що настільки забруднена земля. Коли ти заходиш в свій будинок вперше, після того, як зміг або змогла туди повернутися, на що звертати увагу? Ну, тобто, обстежити свій будинок, але ж воно може якось неочевидно виглядати, так? Звичайно. Якщо щось викликає підозру, одразу телефонувати 101 або звертатися до місцевої влади, ставати в чергу, щоб ту територію перевірили. І згадувати, як що де лежало. Якщо щось викликає підозру, одразу телефонувати за номером 101 і звертатися до ДСНС, щоб перевірили територію. Ще одна велика проблема – це заміновані поля. І не поодинокі були випадки, коли сільгоспвиробники підривалися на мінах. Що їм робити, аби мінімізувати ризики для себе? Їм треба звертатися, якщо вони знають, що відбувалися на їх полях якісь бойові дії, або там були якісь позиції, вони повинні звернутися до місцевої влади і записати чергу для того, щоб територію перевірили. Так само вони не повинні поспішати обробляти свої поля, тому що зараз дуже часто трапляються нещасні випадки, коли фермери ігнорують ці правила, вони починають обробляти свої землі, і таким чином трапляються нещасні випадки, вони самі наражають своє життя на небезпеку. Але ж ми розуміємо, чому це відбувається. В черзі треба дочекатися, так? А польовий сезон, він обмежений у часі. Людям треба починати роботу на своїх ділянках для того, аби у них були просто засоби до існування. Ну, тобто є реальність, а є теорія. І як цю теорію з реальністю, з практикою сумістити? Ну дивіться, наше життя – це найголовніша цінність, тому що ці фермери повинні в першу чергу думати про своє життя, а вже потім, як же обезпечити своє життя, як обезпечити свою сім'ю. Тому що вони самі наражають своє життя на небезпеку таким чином. Скільки часу, за вашими підрахунками, за підрахунками вашої організації, потрібно на те, аби територія України стала хоча б відносно безпечною? Ми розуміємо, що досі знаходять міни Другої світової війни і міни цієї навіть війни, першу, що будуть знаходити десятиліттями. Але принаймні, щоб ми були в такому стані, коли похід в ліс за грибами, за ягодами, відпочинок біля річки не супроводжувалися думками про те, що ти там можеш міну зустріти. На це потрібно дуже багато часу, на жаль, тому що є така статистика, що один рік бойових дій, він дорівнює мінімум 10 рокам розмінування і перевірки територій усіх. Як я вже казав про те, що в першу чергу будуть перевірятися ті території, де є кожного дня велика кількість людей. А вже потім це будуть і ліса, і лісосмуги, і все інше. Тому по можливості уникати таких місць узбіч, лісосмуг, лісів, водойм і звертати увагу на ось такі знаки. Можливо, там можуть бути неофіційні знаки. Тобто люди самі самостійно намагаються людей про щось попередити. Ага. Вони можуть залишити якусь стрічку. Вони можуть просто самі самостійно фарбою написати слово «міна» або ще щось подібне. На будь-яку деталь ми повинні з вами звертати увагу.
Тобто ті самі київські ліси, чернігівські ліси, де люди масово збирали ягоди і гриби на найближчі роки, мають бути закритими до відвідування. Звичайно, так. Розкажіть про діяльність The Hello Trust в Україні. Так, скільки вже ви площі очистили від мін і які взагалі плани на роботу в Україні? З лютого минулого року ми виявили 9 мільйонів 600 тисяч метрів квадратних забрудненої території. Зараз наша організація працює у 5 областях України. Це Київська, Чернігівська, Сумська, Миколаївська, Харківська та Дніпровська. Ми вже очистили 1,5 мільйона метрів квадратних і передали їх вже державі. Як представник департаменту з надання інформації, ми проінформували вже понад 130 тисяч людей. Розповідали про ці правила безпечної поведінки, щоб вони нічого не чіпали, завжди все підозрювали, не торкались і телефонували одразу 101. Чи потрібні вам ще люди для того, аби розміновувати українську землю? Звичайно, ми набираємо місцевих людей, щоб вони, в нас є безпосередньо департамент, який займається перевіркою та очищенням території. Ми беремо місцевих, щоб вони почали працювати, тому що вони дуже добре знають місцевість. І це робочі місця для тих людей, які там, наприклад, були в окупації або в деокупованих територіях. Тобто це не безкоштовно, це не волонтерство? Звичайно, ні. Як проходить навчання для цих людей? Я ж не можу просто зараз піти і знешкоджувати міни без спеціальної підготовки. Як і усюди, подається вакансія, відбираються люди, вони проходять навчання, і потім вони вже обирають, ким вони хочуть бути. Або вони хочуть виїхати в поля, займатися саме розмінуванням, або вони хочуть інформувати населення. А багато охочих? Так, дуже багато. Дуже великий спрос, так. Зараз ще є вільні вакансії, де людям про них дізнаватися? Так, до кінця року ми плануємо набрати ще 1200 людей. Угу. Яких ви підготуєте до того, звичайно, аби... так. Вони стануть кваліфікованими спеціалістами і будуть або надавати інформацію, інформувати населення, або займатися безпосередньо очищенням, перевіркою території. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що сьогодні долучилися. Давайте вчергове нагадаємо основні правила мінної небезпеки. Найпростіше – не підходь, не чіпай у разі, якщо виявили якийсь підозрілий предмет або, очевидно, вибухонебезпечний предмет, телефонувати 101 самостійно, займатися розмінуванням без підготовки точно не можна. Це є прямою загрозою життю. З нами був Ілля Перекрестов, керівник групи з надання інформації Міжнародної гуманітарної організації з розмінування The Hello Trust, яка нині працює в Україні.